Привіт, друзі! Я тут сьогодні знайшов дещо дійсно цікаве. Полюю на рої своїми пастками. А тут сьогодні мені пощастило побачити, як бджілки живуть в природних умовах. Просто так зайшли в дерево. Я їх не займатиму. Я бачу, там уже добре вход прополісом заліплений, значить цей рій тут сидить давно. І у них можуть бути ресурси для того, щоб випустити ще кілька роїв. Якщо їх тут до осені ніхто не знайде і не забере, то це зроблю я, знайду і заберу їх осінню. І в мене буде природний мед взагалі без втручання людини, бо якщо їх... оцих красунь, дівчаток, спробувати забрати зараз, то при цій спробі їх дуже багато загине. Вони сидять на розплоді, вони з нього не злізуть. Отакі от такі дива в природі є. Я дуже радий, що мені вдалося це помітити. А коли просто йдеш по дорозі, взагалі непомітно, ну так, тож вдалого вам всього і до нових зустрічей.